вважають мало, і не так просто з грошовими мішками боротися, це ми прекрасно розуміємо. Але ми боремося, ми декларуємо свою позицію, ми боремося, і тому я десь вважаю за свій обов'язок публічно висловити свою позицію про підтримці Чорнобильської народної Верховної Ради України. І я думаю, що чому поможе. І ще одне запитання. Останні два дні спрякували перевізники, коментували всі там від мера до заступників громадських організацій і так далі. Яка ваша думка з приводу цієї ситуації? Чи правильно зробили перевізники, неправильно, і що робити далі? Це треба проводити конкурсні потрібні? Я вважаю, скажу свою позицію. Скажу, що перше, це бездіяльність влади. Це є абсолютно бездіяльність влади лишення цього питання. Тому що допускати до того, щоб перевізники страйкували, з одного боку одним погано, правильно, перевізникам. І з іншого боку людям проблеми створюють. А хто винен в цих всіх процесах? Та влада. Я перепрошую, 17 мільйонів гривень прямих щорічних дотацій. Місто Івано-Франківськ заходить на компенсацію перевезень пільгових пасажирів. Де діваються ці гроші? Кожен рік я задаю одне питання – 17 мільйонів гривень. Чому ці гроші не доходять до перевізників? Якщо б вони доходили до перевізників, то тоді не стояло питання підняття тарифу. Але ці гроші губляться в коридорах влади, не зрозуміло, куди вони діваються, і в результаті мають те, що мають. Це перше питання. І друге питання, що звичайно, мешканці не повинні страждати, це однозначно в цій ситуації, але треба дивитися об'єктивно і на те, що відбувається на вулиці. Тобто підросла вартість бензину, вартість запчастин і так далі. Тобто, якщо не підвищувати тариф, то треба думати владі, як шукати компенсатор для перевізників, для того, щоб цю ситуацію врегулювати. Тому моя позиція дуже проста. Це бездіяльність нинішньої міської влади Івано-Франківська. І я думаю, що на наступній сесії міської ради ми будемо піднімати це питання. Ну, ще додам, мусимо усвідомити, що всі ми, і пасажири, і перевізники, ми не опоненти. Ми в один бік фронту. Ми всі в одному човні. Розхитувати його владі немає жодного права. Наш мер позиціонує себе як кризовий менеджер. Я згоден, бо він сам успішно створює кризи, щоб потім піаритись на вирішенні тих проблем. Почало це вирішення, коли перевізників нагнули шантажем і примусили вийти. Це не є спосіб вирішення кризи. Ніхто за ці кілька років не запропонував внятної стратегії розвитку системи громадського транспорту в місті. Меру так найлегше було через якісь непрозорі схеми, створюючи сітку приватних маршрутів, без визначення співвідношення з реальним пасажиропотоком, без визначення потреби в компенсаціях тим чи іншим перевізникам. Всі компенсації у нас отримує комунальні підприємства, хоча леву частку пільгових перевезень здійснюють приватні перевізники. Тож порахуйте, мовно кричить 400 одиниць транспорту в місті. Беремо для підрахунку, що кожна одиниця транспорту, чи тролейбус, чи муніципальні автобуси, чи приватні автобуси середньої місткості перевозять приблизно однакову кількість перевізників. Бо ті хоч менші, але реально возять більший відсоток пенсіонерів. 400 одиниць. Значить, мінімум по 4 тисячі на кожен автобус. Навіть, що я кажу, 40 тисяч, 42 тисячі грошей ми рахуємо. 40 тисяч, 3 тисячі в місяць компенсація пільгових перевезень могла б йти на кожен автобус чи тролейбус міст, рівномірно розподіляючись, а не виділяючи їх монополісту комунальному. Скажіть, хіба би перевізники не змогли отримати реальну ціну навіть з умовою подорожчя? Дивіться, ви на автобус отримуєте 4 тисячі, більше як 100 гривень в день. Цього вистачає, щоб безплатно вести 50 перевізників. Десь так приблизно і виходить. Хай це би не було повне відшкодування, але принаймні це би було рівномірне і справедливе відшкодування. Багато ума треба? Скажіть, багато ума треба, щоб в суботу і в п'ятницю, коли були все-таки кризові дні,
доручити комунальному підприємству «Електротранс», щоб автобус 13-ка не зійшов в 7-й вечора, а їздив до 23-ї, щоб район сільської бану був забезпечений перевезенням. Щоб не давати таксистам наживатися. Щоб тролейбуси 7-го, 8-го, 6-го маршрутів, ті, що швидше сходять, реально, 7-го, 8-го вечора, так само обслуговують відповідні мікрорайони до 23-ї години. Ну, якщо я нормальний газдай, я кажу директору тролейбусного депо, Іван Іванович, Леонід Іванович, перепрошую, ви єдиний отримувач компенсації за пільгові перевезення. Послужіть для громади два дні, поки я не розрулюю конфлікт, якщо я дійсно хотів би розрулити. А це таке враження, що умисно робили, щоб нагнітати обстановку, щоб збурити до максимуму невдоволених людей. А потім сказати, от я і Бетмен героїчно вирішив проблему, які в дужках, скажемо, сам же героїчно створив, свідомо. Дякую.